Перечекати морози та хуртовини під землею. Безхатченки гріються біля теплотрас, а надто, якщо немає іншого прихистку. У Кіровограді вже кілька десят років марно чекають на будівництво притулку, де можна було б переночувати принаймні в зимову лють. Олені 51. Вона давно вже не має клопоту з поламаним ліфтом, водопостачанням або ремонтом у квартирі. Мешкає або на вулиці. Свою адресу жартома називає «Трубна 15». Живу? Трубна 15. Це в люки. 16-й номер свободен. Там, звісно, не сильно холодно, але і не тепло. Тому що на труби залізти невозможно. Можна попекти ноги, руки. І все остальное. Спім на землі. Проживає тут Олена не сама. Завжди поряд друзі майже 30 чоловік. Щоб не змерзнути, вночі вкриваються лахміттям, що його вишукують на смітниках. Ті самі речі й носять. Харчуються тим, що знайдуть, украдуть чи добродії дадуть. Нам люди виносять покушати в баночках, некоторі, це віруючі. В основному ми питаємося з пакетів, які вибрасують. Так, да, я п'ю водку. Ми всі п'ємо водку для того, щоб ночью просто уснуть и ничего не слышать, и не бояться. В трубах страшно. Антисанітарія, пацюки та блохи – такі умови життя. Хворіють тут усі. Часто й тяжко. До аптеки їх не пускають. У магазини здебільшого також. У шпиталі безкоштовно лікувати не хочуть. Коли я ходила з гнилими ногами, що відпали у мене пальці, мене відправили в 4-ту лікарню. Два хірурга підійшло до мене і говорить: «Ти що думаєш? Я буду тобі операцію робити зі свого кармана?» Усі проблеми владнав би притулок, кажуть безхатченки. Наголошують, влада вже кілька разів обіцяла такий створити. Подивитися, за яких умов тепер живуть в знімальній групі, не радять. Запрошують місцевих посадовців. Не знаю, хто. Пузаков, Рожков. Ну, він пообіцяв. І всі люди: «А вам же ж приют зробили. Де він?» На мусорці, в люки, з крисами. Хороший приют. А ти ще, Дашка, хотіла залізти в той люк. Ти би вилізла з такими вшами. Відкрити притулок збираються вже давно. Навіть годяща будівля є. Вирішити питання намагалися неодноразово. Проте намарно. Я підняв, я думав, услышать. Не услышали. Но, несмотря ні на що, пішла вторая полоса з моєї сторони. І опять я піднімаю цей вопрос. А поки на горі радяться, безхатьки так само мешкають під землею. Кажуть, все одно життя цінують. Сонце вийшло, вже радість. Пацюки дошкуляють, то тут їм вигадують імена. А витримати такі умови допомагає підтримка одне одного. Я зустріла своє одиночество. Дарина Романська, Роман Сташенко, Кіровоград, програма «Вікна», СТБ.